Добрий день! Ми будемо продовжувати наші заняття по акупунктурі суджок. І сьогодні поговоримо про таку важливу тему, як фантомні болі. Це болі. Фантом – це марево, якого немає. Так, ми це все знаємо з літератури. Так от, що таке фантомні болі? Простий приклад. Видалений зуб, скажімо, четвірка. Його немає. Стоматологи залікували. Все добре. На знімочку немає ніяких змін. Но пацієнт ходить і скаржиться. Мене там болить. Мене там болить. Стоматологи розводять руками, посилають до нейропатолога. Нейропатологи дивляться, не знаходять патології. І пацієнт що? Іде в аптеку, купує знеболюючі таблеточки, п'є їх. Вони дають якийсь час результат. Проходить тиждень, другий, місяць, вони перестають впливати. Пацієнт за цей час встигає заробити собі гастрит, тому що п'є знеболюючі, в них побічна дія така. І якщо йому повезе, і він звернеться до спеціаліста, який займається акупунктурою суджок, то ми маємо дуже добрий результат. Я вам поясню, що таке фантомний біль. Нанесено пошкодження, ми його забрали, але лишається пам'ять. Пам'ять про пошкодження. Вона фіксується в тілі, там, де було пошкодження. Вона фіксується в сегментах спинного мозку і в головному мозку. Там є певні зони, які відповідають за те чи за інше місце в організмі. І от оці болі – це пам'ять про подію. Нам треба її знищити. Це я назвав приклад зуб. Це така більш простіша форма фантомної болі. Інше діло, особливо враховуючи, що ми зараз знаходимося в стані війни, можуть бути багато фантомних болей у пацієнтів, які втратили ногу, кінцівку, палець. І в них болі. Ноги немає, нога болить. Є різні впливи, там є медикаментозні, воно дає результат. Але знову ж пацієнт втомлюється. І в мене був випадок, що в одного пацієнта не було ноги, травма була, і йому по коліну забрали ногу. Це років 30 тому у мене такий був випадок. І от вночі фантомні болі, ноги нема, нога болить, нога болить. Він звернувся до мене, і ми це питання вирішували. За рахунок акупунктури суджок. От ми зараз об'єднаємо зуб і нога. Як я вже вам пояснив, що таке фантомні болі, ви вже приблизно орієнтуєтеся. Що ми робимо при фантомних болях, коли болить зуб, якого немає? Ми беремо, вибачайте, знову беру ліву руку, тому що мені зручніше. І, знаючи, що це носик, це підборіддя, і тут у нас знаходиться ротова порожнина, беремо щуп більш тонкий і знаходимо цей зубчик. Це може бути верхня щелепа, нижня щелепа, залежить, де був цей зуб. І щупаємо. Як правило, це місце буде болючим. Ви його розмасажували. Раз. Добре розмасажували. Запам'ятали. Навіть можете поставити якусь відміточку там, зеленкою чи фломастером. Далі. В нас інформація, яка йде до щелепи верхньої і нижньої. Я покажу на собі, хоча не дуже культурно. Ось щелепа, нижня, верхня. Отут в нас рухається щелепа. Тут знаходиться пучок, який називається гусяча лапка. Сюди стікається інформація з нижньої, з верхньої щелепи і навпаки. Значить, ми цю гусячу лапку шукаємо на пальчику. Як правило, вона буде болюча. Знайшли, помасажували. Тобто ми знайшли дві зони, які мають інформацію про те, що було пошкодження. Помасажували добре. Знову ж, як я вам нагадую, можемо потім поклеїти зернятка сюди. Раз. Далі. Інформація в нас поступає куди? В спинний мозок, звідти в голову. Повертаємо таким чином, оце в нас шийний відділ хребта. З 1 по 8. Перший хребець ми тут не знайдемо, він знаходиться під основою черепа, значить, отут він буде десь приблизно в цій зоні. Перший, другий, шийні. Це найчастіше зона, яка керує цим місцем. Тож знайти болючі місця. Добре їх розмасажувати. Знову ж поставити зернятка. І слідуюча зона – це в нас голова. Це може бути ліва півкуля, права. Залежить, куди зібралася інформація.
Це вона може бути в правій півкулі чи в лівій півкулі. І туди теж зерняточко. Приклеїли, ходите, масажуєте. Як правило, якщо це не були дуже сильні пошкодження, то через якийсь тиждень часу ви помічаєте, що ці болі кудись ідуть, проходять. І лише вони можуть, знову ж, опять же нагадаю, що це може бути на руці, може бути на нозі. На нозі це тоді, коли ваші руки на видноті і ви не можете демонструвати, бо всі ж питають, що це є. На нозі, як правило, болючі точечки більш інтенсивні. Так є. Якщо ви поробили хоча б тиждень часом ці маніпуляції, біль, як правило, меншає, буває, що щезає зовсім. Вона може вам нагадувати при зміні погоди, при якійсь переохолодженні, або якщо ви підчепили якусь вірусну інфекцію, організм приходить в бойову готовність і починає по тих місцях, які були пошкоджені, йти інформація, і вона реагує. Але ви вже попереджені, ви вже знаєте, що це немає там проблеми, і починаєте знову впливати таким чином, як я вам розказав. Тепер перейдемо до фантомних болей, коли немає відсутність кінцівки. Це є досить складно, тому що травма масивна, інформація дуже масивна, і вона дуже інтенсивно затримується в організмі. Я не буду торкатися того, як працюють в стандартній медицині, там є цікаві нароботки. Торкнемося, опять же, акупунктури суджок. От скажемо, допустимо, що це в нас ліва нога, і вона ампутована по коліні. Там у нас є складочка, по якій, як правило, забирають ту ногу, щоб гарно зашити. І лишаються болі. Болі можуть бути, відчуватися, ніби і стопа може боліти, і гомілка боліти, і сам колінний суглоб. Все це може боліти в ваших відчуттях. Що ви робите в таких випадках? Дуже просто. Опять же, берете ту ногу, яка у вас збереглася, пальчик же у вас цілий, і шукаєте болючі місця. Найчастіше це отак походите по кругу по колінному суглобчику, знаходите, і опять же по тій нозі, якої ніби вас немає, але тут то вона збережена інформація, теж шукаєте болючі місця. Болі взагалі-то йдуть по нервовим волокнам. Не будемо зараз проходити, деякі волокна йдуть, це вам не потрібно. Це просто методом тика знаходите болючі місця на гомілці, на стопі. Знайшли їх, помасажували, наклеїли знову ж зернятка. Так же само, далі, слідуюча точка. Як ми знаємо, що вся інформація йде через спинний мозок, знову ж шукаємо в поперековому відділі хребта болючі місця. Посередині і може бути чуточку збоку, тому що, скажімо, це в нас ліва нога, оце ліва половина крижевого відділу, поперекового відділу хребта, тут теж знайти болючі місця. Помасажували, приклеїли зернышки, і так, година пройшла, ми їх масажуємо. Година пройшла, ми їх масажуємо. Знову нагадую. Раз, два, дві зони і третя голова. Все одно вся інформація попадає в голову. Знову ж знаходимо, що це больовий синдром може бути або на лівому, або на правому виску. Теж помасажували, зернятка приклеїли, і ходить людина масажує. Як правило, рівно я стикався з тим, що протягом 3-4 днів больовий синдром спадає наполовину. І в день, коли людина зайнята, інформація поступає інша, людина навіть не відчуває цього болю. Правда, ніч, коли мозок трошки інформацію не сприймає зовні, больовий синдром може повторюватися. Але, як правило, він набагато менший. Якщо це робити регулярно, можна робити довгим курсом, тиждень, 2, місяць. Можна робити переривистом, переривати. От тиждень поробили – перерва. Тиждень зробили – знову перерва. І таким пульс-терапія називається. Це залежить від того, яка конституція людини внутрішня. І по-різному реагують на вплив. Через то така рекомендація. При фантомних болях тиждень, 2 тижні може бути, більше не треба. Тоді робиться перерва і знову впливається. То треба мати терпіння, зробити запас зерняток. Яблучка їсте, зернятка поклали, вони чуть-чуть підсохли, вибрали гарні повні в коробочку, а ті чи з'їли, чи викинули. От ми розібрали 2 види фантомних болей. Фантомні болі ще можуть бути пов'язані з
втручанням в черевну порожнину. От забрали, як я вже розказував на попередньому занятті, тут у нас апендикс, забрали апендикс, апендицит був, прооперували, нема. А болі в людини лишаються в животі. Хірург дивиться, гінеколог дивиться, якщо це жінка, шукають причини, не може знайти точної причини. Немає симптомів подразнення черевини, аналізи крові нормальні. Що людина ходить? Списують на нерви, посилають до невропатолога, він назначає якісь седативні препарати, вони трошки дають результат, дуже помірний. Якщо ми прооперували, там все одно утворюються мікроспайочки. Вони можуть бути невеликі, і ми їх не побачимо ні на УЗІ, ні на МАЦі. Але вони є. І вони подразнюють нервові волокна. Тому що у нас всередині животі є така плівка, називається очеревина, яка вкриває всі внутрішні органи. Раз вона пошкоджена, то там будуть місця, які будуть реагувати. І різне, знову ж, залежить від конституції людини. Одні бурно реагують, другі проходить місяць, забувають, а інші болять довго, місяцями, часом і роками. Такі пацієнти втомлюються, лікарі від них втомлюються, кудись посилають до бабки, щоб яйця викачували, такі от речі. Ви можете знову ж собі допомогти. Знаєте, що у вас була апендектомія, забрали апендицит, і знаєте, що він отут проєктується, там, де він формально має бути. Знову ж берете тик, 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 знайшли болючі місця. Болить. Хорошо, берете, розмасажовуєте. І одночасно, будь ласка, слухайте те місце, яке у вас пошкоджене. Якщо через хвилинку-другу інтенсивного масажу в тому місці, де вас болить, появилися якісь відчуття інші, це може бути температурні, або тепло, або холодок, або напруження, або розслаблення. Найчастіше це температурні відчуття або відчуття розслаблення. Наче ви попали пальцем в небо, як нас кажуть на Україні. На це місце кладете зерняточко і знову ж ходите і масажуєте. Крім того, ви ще можете використати не просто це місце, де у вас проєктується апендикс, але його дзеркальне відображення. Переходимо на другу половину. Тут у нас немає апендикса, але він дзеркально може буде відображуватися. Якщо ви тут попрацювали, і у вас тут уже немає больових відчуттів, але там ще трошки є неприємні відчуття в животі, ви переходите на дзеркальне відображення того апендикса на ліву половину, де його теоретично немає. Але інформація у нас циркулює по всьому тілу. Тут же теж знаходите болюче місце, і так же само впливаєте на нього. Помасажували, зернятко наклеїли, і хоча б 12 годин воно повинно бути, і хоча мінімум тиждень, а то й 10 днів. Тут виснажилося, знову переходимо на цю зону. І таким чином, оті мікроспаєчки, що утворилися, які подразнюють ту зону і визивають у вас больовий синдром, вони потихеньку будуть розсмоктуватись. Больовий синдром буде зніматися. Крім того, буде старатись пам'ять про втручання. Це саме основне. Я вам ще таки скажу, наведу такий простий аргумент. Після кожного оперативного втручання, ви навіть самі бачили, якщо палець порізаний, він спочатку що? Засихає, робиться шкірка, рубчик. Проходить місяць часу, він гладше, розсмоктується, дивиться вже ледька полосочка. Тому що виділяються певні ферменти, які розсмоктують ці рубчики. Є люди, які цей процес йде, скажімо, не так, як положено, не так, як треба. І от якщо воно більше виділяється з паючок, фібрин випадає, тоді таким чином впливаючи, ви тормознете цей процес, і у вас спайки післяопераційні в животі будуть мінімальні. А може взагалі розсмокчуться, і у вас не буде це боліти. Оце такий на втручання синдром. Далі. Візьмемо, скажімо, жінок. Все в животі, в нижньому частині живота все складніше, ніж мужчин. Буває, що от людини було, жінки, було запалення яєчників. Гінекологи якісно пролікували, все пройшло, нема температури, аналізи нормальні, болі припинилися, а потім знову починає нити, боліти. Жінка бігає по гінекологах, ті розводять руками, на всякий випадок знову назначають антибіотики, які не хочуть давати того результату. Знову ж включаємо, як кажуть, в нас кору головного мозку. Значить, там утворилися мікроспаєчки, раз після запального процесу, і по-друге, лишилась негативна пам'ять про процес. Нам треба його ліквідувати. І ви можете таким же чином, дуже просто,
знаючи, що отак от у нас отут йде статева система, в сторону чуть-чуть отак ідуть труби, а тут яєчники. Це методом тику. Раз, це може бути там, може бути чуть вище, нижче. Знову ж знайшли болючі місця. Добре розмасажували. І знову ж зернятка. З того боку приклеїли. Но ви синхронно можете приклеїти тут же на ліву половину, щоб вони разом працювали. Точно шкоди не буде ніякої, це гарантія 100%, але буде корисно. Я сам ще раз пояснюю. Це є масаж, акупресура, ми жмемо, рефлекс визиваємо. І зернятко це є жива істота. Знаходячись на тілі, температура 36, накрито лейкопластером, волога, воно йдуть процеси проростання. І це зернятко починає випромінювати в інфрачервоному спектрі хвильки, які опромінюють цю зону. Ну, зараз тако на слуху лазерна терапія опромінюють лазером певні місця. Це того своєрідна буде лазерна терапія тільки в інфрачервоному спектрі, який ми не бачимо. Ну, яскравий приклад, що таке інфрачервоний спектр. Як часто буває, на полі посіють кукурудзу, її ще не видно, а ходить ворона і їх вибирає. Вона ж не бачить, не виросло воно ще, а вона чітко знаходить це зернятко. Чому? Тому що в ворони на клюві збоку є такі дві ямочки, які вловлюють довжину інфрачервоного спектру. І от вона це вловлює. Я вам просто навожу приклад, як опромінює зернятко. Ну, на цьому заняття ми закінчимо. Дякую за увагу. Ну, не забудьте записатися на сайт, якщо вас зацікавило, і прислати свій лайк.